невідворотність покарання за міжнародні злочини. Це головна мета роботи Офісу Генерального прокурора, всіх наших органів досудового розслідування. Це мета, яка об'єднує не тільки українців, які постраждали від цієї агресивної війни, але це вже ідея, яка об'єднує весь демократичний світ. Ця конференція має назву «United for Justice, United for Nature». Але перша конференція «United for Justice», хочу нагадати, вона відбулася у Львові в березні цього року, і вона об'єднала всі елементи системної, всеосяжної відповідальності агресора за міжнародні злочини, які скоєні в Україні. Те, що ми називаємо «intrinsic web of accountability». Це саме та ідея, яка об'єднує весь демократичний світ, оскільки ми всі розуміємо, що злочини, міжнародні злочини, воєнні злочини, які скоєні під час цієї війни, це злочини проти усього людства. Рік тому, в жовтні минулого року, ми в Офісі Генерального прокурора стали займатися саме злочинами проти навколишнього природного середовища, як воєнними злочинами. Тобто до цього ми їх документували. Але ви пам'ятаєте, весна минулого року, літо минулого року, вся правоохоронна система була сконцентрована на документуванні воєнних злочинів, які були скоєні в Бучі, в Ірпіні, в Бородянці, на Чернігівщині, на Сумщині. В вересні минулого року була звільнена Харківщина, і весь світ став свідком воєнних злочинів, які були скоєні на Харківщині, в Ізюмі, в інших містечках. Але ми розуміли, що унікальність саме наших можливостей – це довести собі, кожному українцю і всьому світові, що Україна буде розслідувати абсолютно всі воєнні злочини, які були скоєні і які, на жаль, продовжують скоюватися на нашій землі проти українців і також проти нашого майбутнього. Коли ми говорили про міжнародний злочин, який викрадення наших і депортація наших дітей, їхнє примусове всиновлення в країні-агресорі, ми говоримо про те, що країна-агресор намагається знищити наше, вкрасти наше майбутнє. Коли ми говорили про велику кількість воєнних злочинів, які були скоєні, наприклад, на території Бучанської територіальної громади, їхня концентрація і їхнє різноманіття, це безумовно доводить про намір країни-агресора знищити Україну, про намір здійснити геноцид. Але коли ми повернулися в жовтні минулого року до того, щоб сконцентрувати увагу на розслідуванні злочинів проти навколишнього природного середовища, ми зрозуміли, що це також злочин проти України як держави, і це злочин проти нашого майбутнього, тому що знищуючи наше навколишнє природне середовище, ворог намагається знищити нормальне майбутнє життя для України і українців. Ми тоді провели зустріч з паном міністром, з Русланом, з головою нашого комітету Верховної Ради, з Олегом Бондаренко. І ми тоді обмінялися думками щодо того, як рухатися вперед. Потім з'явилося, коли ми стали про це говорити більше на міжнародній арені, і з'явилася підтримка з боку наших партнерів щодо необхідності створити робочу групу високого рівня, яка була би сконцентрована не тільки на розслідуванні цих злочинів, але й на оцінці впливу негативного впливу цих злочинів на навколишнє природне середовище, але і про те, який буде майбутнє Україна. Україна чиста, Україна екологічна, Україна, яка буде стандартом для всього світу, тому якою має бути країна для своїх людей.
після того, як президент України запропонував формулу мира, в якій включені обидва елементи і елемент справедливості для всіх постраждалих від цієї війни і елемент необхідності відновлення екологічної, відновлення навколишнього природного середовища, яке постраждало від цієї війни, наша робота стала ще більш потужною. І хотів би вам сказати, що саме ця конференція є першою, яка об'єднує два елемента формули миру. Це наше завдання, тому що таких конференцій буде більше. Ми всі розуміємо, що багато елементів формули миру президента Зеленського, вони пов'язані між собою. І саме виконання всіх елементів дозволить нам отримати мир, який буде справедливим і який буде тривалим. Ми є першими в історії людства, хто розслідує злочини проти навколишнього природного середовища як воєнні злочини. Ми співпрацюємо зі всіма нашими міжнародними партнерами, і сьогодні про це багато говорили. І комісар з питань юстиції Європейського Союзу Дід'є Рейндерс, про всі групи, які допомагають нам як експертизою, так і навчанням наших прокурорів, слідчих, інспекторів Державної екологічної служби. І тому що ми розуміємо, що будучи першими, ми не маємо права зробити помилку. Тому об'єднуючи всі країни-партнери, які допомагають нам, ми можемо досягнути мети. Перше, забезпечити невідворотність покарання тих, хто скоїв і продовжує скоювати воєнні злочини проти України та українців. І друге, ми можемо створити відповідні механізми, створити відповідні стандарти притягнення до відповідальності тих, хто буде мати бажання такі ж самі злочини скоїти в іншій частині світу. І це має виконати безумовно роль, яка превентивну для того, щоб інші агресори, вони розуміли, що відповідальність навіть за злочини проти навколишнього природного середовища, як міжнародні, як воєнні злочини, буде повною. Ми маємо пам'ятати, чому ми є об'єднаними сьогодні з нашими партнерами. Тому що ми всі розуміємо, що міжнародні злочини, вони відбуваються в нашому спільному домі, який називається планета Земля. Це міжнародний злочин, який відбувається в Україні, він не є тільки проти України. Особливо, коли це стосується навколишнього природного середовища. Тому об'єднані заради справедливості, об'єднані заради навколишнього охорони і захисту навколишнього природного середовища, ми сьогодні почули підтримку наших колег, і ми впевнені в тому, що ми досягнемо нашої мети. Дякую. Я вже сказав, що ми співпрацюємо з міжнародними партнерами і щодо розслідування злочинів проти навколишнього природного середовища. Безумовно, що Міжнародний кримінальний суд і команда прокурорів МКС, яка вже, ви знаєте, має офіс в Києві, він був відкритий минулого місяця, вони працюють над деякими справами, які стосуються воєнних злочинів, які скоєні проти навколишнього природного середовища. Я не можу дати деталі, але безумовно для МКС це також дещо новий напрям діяльності, тому що в попередніх розслідуваннях команда МКС не залучалась до розслідування злочинів проти навколишнього природного середовища. Тому вони також дуже ретельно підходять до побудови відповідних справ. Найголовне є те, що у нас повний обмін іде, повне сприяння в доступі до будь-яких доказів, які має Офіс Генерального прокурора.
І це наша політика, вона залишиться такою назавжди. Тобто є відповідний запит є від прокурорів МКС. Тому ця робота буде продовжуватися. Коли і як будуть відповідні справи побудовані до того рівня, щоб вони були передані саме до суду, говорити поки я не можу. Єдине є те, що от ви зазначили злочин екоциду, і це, до речі, це також один із напрямів нашої спільної діяльності в рамках робочої групи, тому що, ну давайте так, була дискусія певна щодо того, щоб додати злочин екоциду як міжнародний злочин до Римського статуту, ну, поряд з іншими воєнними злочинами. Ця дискусія є такою тривалою, вона триває і до цього часу, але кількість саме воєнних злочинів, які з нашої точки зору, з точки зору національної системи правоохорони, можуть сягати рівня екоциду, які скоєні Росією в Україні, вона наразі ми відчуваємо активізацію дискусії щодо того, що все ж таки може екоцид буде включений до Римського статуту. Тобто така активізація є. Що для нас також важливо, що відчуваючи ще рік тому, ну знаєте, дуже таке обережне ставлення навіть до обговорення на міжнародному рівні можливості переслідування за злочин екоциду або екоциду як окремого злочину, зараз вже абсолютно інший рівень діалогу, я б сказав. Тобто багато з наших партнерів, які до цього, ну, дуже обережно ставилися навіть до можливості, а чи є такий злочин екоцид чи ні, зараз дискусія абсолютно іншого рівня, тому що вони всі побачили, якого рівня злочини можуть бути скоєні. Наприклад, як підрив Каховської греблі. Тому ми розуміємо, що це шлях, ми цим шляхом йдемо дуже активно з нашими міжнародними партнерами, і ми побачимо. До речі, сьогодні також говорили про те, що і іноземні юрисдикції також можуть розслідувати злочини проти навколишнього природного середовища, наприклад, на базі, на підставі універсальної юрисдикції. Ви знаєте, що ми в постійному діалозі з більш ніж 20 країнами, і ми постійно ведемо перемовини з іншими країнами, які мають універсальну юрисдикцію, в тому числі країни так званого глобального півдня, які також можуть розпочати кримінальне переслідування щодо воєнних злочинів, які скоєні Росією в Україні. Це також дуже важливе напрям нашої діяльності, ми її будемо продовжувати. Але також, не забуваючи про вже розпочаті розслідування в 20 плюс країнах, які є незалежними, щодо того, що можливо хтось з цих з наших колег буде готовий в тому числі і до розслідування злочинів проти навколишнього природного середовища на підставі універсальної юрисдикції. Тому що ми хочемо побачити не тільки вироки, а хоча б побачити вже в найближчий час підозри російським воєнним злочинцям не тільки від нас. В нас вже є і вироки в українській судовій системі, і підозри кожного дня. Не тільки на рівні Міжнародного кримінального суду, але й на рівні інших країн, які займаються розслідуванням. Це буде дуже серйозний сигнал для кожного, хто ще продовжує скоювати ці воєнні злочини, тому що сигнал того, що не тільки Україна, не тільки МКС, але й інші країни будуть їх переслідувати. Дякую.